відбуваються двукве, приймає м'яч на партнера, віддає удар за меж штрафного майданчика, дуже гостро, Артур Вашкішин, якщо я не помиляюсь, спробуває дивитися, що ви там пишете, якщо буде цікаво, відповідати на ваші запитання, якщо буде у мене відповідь, зараз непогано, Назар Габрилюк прийшов на стандарт, головою м'яч скинув. Артур Вашкішин біля м'яча, 4 футболісти Металурга, 2 у стінці, удар вище воріт. Доводилось чути думки, що Шевченко вже змінив стилістику гри команди. Лише за кілька тижнів своєї роботи удар за меж штрафного майданчика. Ух, яке перехоплення, зараз Руслан Буряк підчатував помилку і супер момент. Втрата одразу від Металурга. Із м'ячем Максим Андрущенко виходить на ударну позицію, пробиває супер сейв від Гордія Ніколаєнко. Урале Хусін пробиває і удар другим темпом б'є. Хороша розрізна передача проходить, розвертається Буряк і пробиває поворота. Дукве, зверніть увагу, опустився, підіграв і одразу вперед. Повчав Денис Дукве Андрущенко. Андрущенко віддає передачу на партнера. До Дукве м'яч не доходить, але зараз поперечка. Створило різницю, але не створило забитий м'яч, адже каркас. Хоч бійці вступився за команду, а тут що? Тут помиляється Гордій Ніколаєнко, таке враження і м'яч у свої ж ворота. На лівому фланзі м'яч приймає футболіст цієї команди, падіння і пенальті. Пенальті рефері призначає для господарів, номінальних господарів, тому що, нагадаю ще раз, матч на Черкащині відбувається, удар і Вашкішин розводить м'яч Гордія Ніколаєнка по різних кутах і на 51-й хвилині Звягель подвоює свою перевагу і знову команда забуває більше одного м'яча. І одразу ще один момент у Звягеля, тут ледве третій не залітає у ворота. Назад на Гордія Ніколаєнка. І тут зараз дуже помиляється Гордій з цією передачею. Може наказувати Вашкішин і наказує. Дубль Вашкішина. Пробивай, пробивай. Ну і ще один м'яч. Ще один м'яч, 62-га хвилина, і забиває Денис Дукве. І що роблять футболісти Звягеля? Накривають на чужій половині поля. Момент! Українець грав в цьому сезоні в двох матчах чемпіонату в другій лізі. Перед цим за Ниву Вінницьку грав. Давайте після цього моменту і зараз п'ятий м'яч влітає у ворота Гордія Ніколаєва. На позиції 8-го номера опинився він, ну, але недовгим був його контроль м'ячан. Дукве вход приймає їх. Як же зараз гарно опрацював м'яч Денис Дукве. Не фолив тут, на думку головного рефері. Голкіпер. Дякую ЗСУ за можливість грати у футбол, за можливість жити. Що касається гри, то, звісно, задоволений результатом, відношенням гравців до матчу. Більш задоволений другим таймом, дуже якісна гра нашої команди.
контролювали гру, контролювали хід матчу, тому побіділи, перемогли дуже якісного суперника. Молоді гравці, дуже гарна команда, збалансована. Тому нам було дуже непросто перемогти в цій грі. Тисніть вподобайку та дзвоник під цим відео, а також ставайте спонсором нашого каналу. Цим ви допоможете нам робити нові якісні відео та долучитися до інтерактивного фан-клубу «Звягеля».